14 березня у приміщенні комунального позашкільного закладу «Міська станція юних техніків» Дніпровської міської ради відбувся міський конкурс-виставка «Зоряна веселка». Метою заходу вже традиційно став розвиток мотивації учнів до науково-технічної творчості і творчого мислення. Популяризація науково-технічної творчості як сучасного виду змістовного сімейного дозвілля, плекання в дитині інтересу до вивчення природничих та технічних наук, астрономії, навколишнього світу та космічного простору. Ілля встиг за короткий час у гуртку мікроелектроніки створити пристрій, який полегшить орієнтування у просторі та взаємоспілкування для людей із вадами мови та отримати за свій голосовий сонар перше місце. Мій виходить – це голосовий інформатор, задача якого – допомагати німим людям, які не можуть говорити самі. От так. Я думаю, що мій винахід перемог міг, тому що люди мало робляться руками. Вони з електронікою бояться зустрітися. Виставка проводиться втретє. Представлені були роботи в 7 номінаціях, м'які кольорів у веселки: квілінг, паперопластика, петриківка і космос, роботи, електротехнічні та комп'ютерні винаходи. Я представляв сонячну систему. Там моя головна фішка була розказати про саму сонячну систему. Я це зробив. Уран, наприклад, був відкритим першим за допомогою телескопа. Чи важко було тобі робити цю сонячну систему? Скільки часу ти на неї витратив? Дуже багато. Ну, приблизно. Місяць, два, три, півроку. Місяць. Вася, розкажи, будь ласка, що ти представляв? Я представив корабель «Одеса», який перевозить груз. Ну, це фактично реальний корабель, який курсує по морях, правильно? Хто тебе наштовхнув на те, щоб зробити саме цей корабель? Хто дав тобі таку ідею? Мій педагог Віктор Петрович. Важко тобі було робити цей корабель? Скільки часу в тебе це зайняло? Ну, часу приблизно місяць-два. А ось Альбіна – дуже креативна дівчина. Тому зовсім не дивно, що після переїзду із Донецької області обрала для себе справу, якою цікавилась завжди – майстрування різнопланових винаходів своїми руками. На конкурсі представила модель планети Земля для свого молодшого брата. По ній можна вивчати географію, як создана Земля. Це, я вважаю, дуже йому цікаво, тому моя наставниця знайшла таку модель, і ми вирішили це зробити. Вона складається з 14 листів, я робила її довго, і це було складненько. З року в рік зростає зацікавленість дітей моделюванням, створенням моделей власними руками. Враховуючи неабиякий досвід у проведенні подібних конкурсів виставок, розвиток станцій юних техніків очевидний. Цього року більше робіт, які відповідають тематиці, і більше робіт в розділі аерокосмічна мозаїка, аерокосмічне моделювання. І треба відзначити, що керівники гуртків надихалися ідеєю, що цього року відмічають 50 років з дня висадки американців на поверхню місяця. І є роботи, які показують, як виглядає поверхня місяця зараз. І це дуже добре, тому що це означає, що і керівники гуртків читають якісь джерела інформації, і діти не тільки читають, а й дивляться щось, роздивляються. І тому, ця тенденція є, вона показує, що від дуже простого і такого, скажімо так, нескладного у виконанні до того, що потребує більше підготовки – прочитати, роздивитися, подумати, створити. Загалом більше 130 учасників взяли участь у цьому році. Особливу увагу приділено ландшафтному моделюванню, а саме макетам поверхні планет. Так, серед робіт цього напрямку представлені роботи станції юних техніків, робот-малюк, роботи з макетування сонячної системи, фантазійні макети космічних станцій. Павло Живетів, Богдан Антоненко, спеціально для ранкового коктейлю.